Друзі, вітаю вас. Ми повернулися, а Російська імперія не повертається і не буде існувати. Для вас працюю я, Ірина Узлова. Що значить ця фраза, зараз і буду розповідати. Російська імперія не існуватиме. Більше так, Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, коментує підсумки саміту НАТО, який пройшов напередодні і у вівторок, середу тривав у литовському Вільнюсі. Що каже наш секретар РНБО? Він вважає, що результати саміту Північно-Атлантичного альянсу у Вільнюсі – це перемога для українців, а Російська імперія не існуватиме. Ну, він так давно вже про це говорить, і, в принципі, є йому аргументи для цього його твердження. Вони постійно виникають як на внутрішніх арені Російської Федерації, так і на зовнішню. Тому що всередині у них там відбуваються чвари, всередині відбуваються бунти, всередині розстрілюють генералів на пробіжках, інших звільняють за правду, Пригожин де зносити Москву, трішки не доходить, але це далеко не кінець таких історій. І на зовнішній арені бачимо, що всі плюють Путіну просто в обличчя. Ердоган все робить, не враховуючи ніяких його інтересів, а потім ще й каже, ну, вони спершу образилися, потім нормально, ще викликає до себе на килим. НАТО взагалі говорить, що Росія – це загроза, не хоче мати нічого спільного країни західного цивілізованого світу з Російською Федерацією. Тож той результат, який досяг президент України Володимир Зеленський в рамках саміту НАТО у Вільнюсі – це перемога українців. Заявив про це секретар РНБО Олексій Данілов, цитую Данілова. Звичайно, ми б хотіли, щоб все вирішувалося дуже швидко і на цьому саміті було вирішено питання більш конкретно щодо нашої позиції, щодо членства в Альянсі. Але, додає Данілов, життя не просте, складне, помітив. Так воно і є. Нам треба виконати домашні завдання. От бачите, про що я і вам теж казала наприкінці минулої години. Домашні завдання не просте, говорить Данілов, тому зараз я більш ніж упевнений, що той результат, який досяг наш президент на цьому саміті і те, що там сталося, це наша перемога, сказав він. Як каже Данілов, Україна обов'язково буде в НАТО, а Російська імперія не існуватиме. Ми будемо в НАТО, і це не викликає жодних сумнівів. Більш того, я можу сказати, що саме вчорашній день показав, що на думках росіян про розвиток Російської імперії поставлений великий хрест. Не буде Російська імперія більше існувати, сказав він. Потужна така заява. Я ж нагадаю вам, про що йдеться саме в домашніх завданнях для України, про що йдеться в тій декларації, яка була підписана на Вільнюському саміті. Зокрема, Київ, офіційний Київ, тобто ми з вами, повинні виконати наступні домашні завдання. Їх не так-то й багато. В школі нам задавали куди більше. Продовжувати масштабні реформи в різних сферах, зокрема, боротися проти корупції, а також удосконалити роботу правоохоронних органів, судів, корпоративного та державного управління. Україна має і надалі йти шляхом демократії, верховенства права та дотримання прав людини і свободи слова. Зокрема, продовжувати реформи в галузі оборони та модернізацію армії. Зміцнювати цивільний контроль над Збройними силами. У декларації також сказано, що усіх цих заходів і щодо нашої сторони вживатимуть, поки Україна йде ось із виконанням цих завдань до майбутнього членства в Євроатлантичній спільноті. І нагадаю, що президент України Володимир Зеленський, коментуючи під час своєї більш ніж півгодинної такої вже підсумкової конференції із журналістом, розмовляючи, заявив, що наш шлях неухильний, ми йдемо в НАТО, і ми можемо точно сказати, що Україна буде в НАТО. А ще він сказав, чого не буде точно. А не буде ніяких компромісів і перемовин з Російською Федерацією, навіть якщо буде йтися про одне село, де живе один дід. Давайте послухаємо нашого гаранта територіальної цілісності. Я впевнений, що зрадницької позиції не буде від Байдена і Шольца. Але при цьому я повинен сказати, що ми ніколи не обміняємо будь-який статус на будь-які наші території. Навіть якщо це буде одне село, в якому живе один дід. Ми не віддамо наших територій і ніколи не будемо міняти на будь-який заморожений конфлікт. Цього ніколи не буде. Мою позицію чітко знають наші партнери. Що ще сказав президент України Володимир Зеленський під час підсумкової конференції з такого ключового, це, процитую кілька моментів, у той момент, коли закінчиться війна, Україну точно запросять у НАТО, говорив Зеленський, він сказав, я так розумію, що умови будуть виконані, коли буде безпечно на нашій території, ну, в разі нашої повної перемоги. Жодних компромісів, жодних перемовин, ні, цього не буде. Кордони 91-го року, вихід на них, виплата репарацій воєнними злочинцями Кремля, ну, от тоді і будемо далі говорити. Не знаю,
знаю, каже Зеленський, чи всі були зі мною відверті, але ми повинні жити з вірою у союзників. Ми не можемо стояти на місці і розраховувати, що нас підтримуватимуть десятиліттями. Також зауважив президент України Володимир Зеленський, акцентуючи на тому, що нам і потрібно бути в НАТО. Щодо далекобійних ракет зі Сполучених Штатів, треба почекати не все одразу, це ми з вами проговорювали. Заморожений конфлікт не буде для нас перемогою. Звісно, відповів там він і міністру оборони Британії, пану Волесу, про це ми пізніше будемо з вами говорити. Ну і от побачили ми чіткі заяви про те також, що кілька країн доєднуються до декларації групи семи, до цієї декларації, яка ставить, дає нам гарантії від наших партнерів, яка ставить перед нами певні зобов'язання. Напередодні, коментуючи, президент України сказав, що 4 чи 5 держав НАТО вже долучилися. Ну і от вже стало відомо, що Швеція, Данія, Ісландія, Норвегія, Фінляндія та Іспанія вирішили долучитися до гарантій групи семи. Вони пообіцяли надавати Україні сучасну військову техніку і підтримувати ініціативи щодо навчання українських солдатів, щоб забезпечити довгострокову безпеку, стримати російську агресію та зміцнити економічну стабільність та стійкість нашої країни. Коментують саміт Північно-Атлантичного альянсу не лише, звісно, наші медіа, а й за кордоні. Зокрема, Bloomberg виходить зі статтею, в якій пояснює, що президент України Володимир Зеленський от тим своїм постом, таким славнозвісним, вдечому обурливим, хоча, як на мене, дуже правдивим, таким чином, на думку журналістів Bloomberg, він намагався вплинути на хід дискусії на саміті НАТО у вівторок, коли стало відомо, що текст підсумкової декларації змінили на формулювання «менш вигідні для України» за наполяганням Сполучених Штатів Америки і Німеччини. Про це стало відомо агенції Bloomberg від понад десятка дипломатів і посадовців, які брали участь у саміті Альянсу. За даними ЗМІ, ще в понеділок ввечері текст підсумкової декларації Вільнюського саміту НАТО не був узгоджений, але в ньому пропонувалися більш чіткі шляхи членства для Києва, які саме втім Bloomberg не поточнює. Та за наполягання саме Сполучених Штатів і Німеччини формулювання змінили на менш приємні для України, які потрапили у фінальний документ. Коли у вівторок про це дізналась українська делегація, то вона вирішила опублікувати оцей такий провокативний, як називають його журналісти Bloomberg, та й багато європейських дипломатів, твіт від імені Зеленського. Таким чином, на думку Bloomberg, українська делегація намагалась вплинути на хід цих дискусій. Також зауважують журналісти Bloomberg, що окремі члени НАТО просто таки розлютилися після критики Зеленського про те, що вони так і не дали чітких термінів вступу України до НАТО. І йдеться також про те, що навіть Сполучені Штати не знали, як реагуватиме Зеленський на таке рішення Альянсу. Тож ці слова українського президента одночасно і розлютили партнерів, які спрямували зброю на допомогу та мільярди доларів на захист України. Але все-таки і спонукали їх бодай скасувати план дій щодо членства, а також допомогти нам оборонними пакетами. Окрім того, зауважують співрозмовники Bloomberg, що коли президент Сполучених Штатів Джо Байден повернувся до свого готелю, то інші лідери після вечері першого дня в рамках НАТО передали Зеленському чітке послання, що потрібно охолонути і подивитися на оцей повний пакет військової допомоги. Ну, ось цікаві такі подробиці виникають, я думаю, ще багато чого ми будемо чути, того, що відбувалося як у відкритій, так і закритій частині саміту НАТО. Тривав він 2 дні, нагадаю, в литовському Вільнюсі 11-12 липня. Ми почули для нас певні рішення. Вони не такі, які, звісно, нам хотілося. Нагадаю, що 89% українців підтримують наше членство в Північно-Атлантичному альянсу. Ну, сподіваємося, що вони не розчарувалися, тому що, як взагалі говорять наші дипломати, в таких справах не має бути місця емоцій. Ми маємо оцінювати результати, думати, над чим нам працювати далі і рухатися, власне, в цьому нашому євроатлантичному напрямку. Тепер до новин з регіонів трошки перейдемо, друзі, на Сумщині. Захисники нашого неба, наші військові збили безпілотник типу «Шахет». Черговий іранський безпілотник було збито. Ось зараз ви бачите кадри збитого дрона на своїх екранах. Сьогодні вночі у Роменському районі
районі мобільна група добровольців виявила ворожий безпілотний літальний апарат. Захисники відкрили вогонь зі стрілецької зброї і знищили ударний дрон ворога. Ну, я нагадаю, що неспокійна сьогодні була, на превеликий жаль, ніч для України. Сили ППО збили за ніч 20 ударних дронів, 2 крилатих ракети, запущених Російською Федерацією. Вони атакували Україну знову в ніч проти четверга, 13 липня, дронами камікадзе «Шахет». Запускали безпілотники з північно-східного напрямку, з Курська та південно-східного, із Приморсько-Ахтарська. Окрім дронів, окупанти також використовували 2 крилаті ракети «Калібр» з Чорного моря та 1 балістичний «Іскандер-М» із окупованого Джанкоя. Сили ППО знищили всі ударні безпілотники, здебільшого на Київщині. Також на різних напрямках збили «Калібри». Інформацію ще щодо цих наслідків ми уточнюємо. Нагадаю, що на превеликий жаль є і постраждалі, і загиблі. І про те, яка зараз ситуація в Чорному морі, чи в своїй черговій паніці і нервуючи виводять росіяни калібри, чи загрожує щось нам свідки, які взагалі рухи росіян зараз на півдні. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, зараз долучається до нашого ефіру і допоможе нам розібратися. Пані Наталю, щиро вітаю вас, раді бачити. Слава Україні! Героям слава, радий вам! Владислав Назаров, спікер ОК «Південь», повідомляв, що російські війська збільшують кількість ракетоносіїв в Чорному морі. Чи дійсно це так, що ми можемо розуміти про їхню кількість та загрозу, яка нам може звідти становити? Так, дійсно, вночі ворог наростив присутність ракетоносіїв, і цілком зрозуміло, тому що вони проводили мішану атаку з застосуванням ударних безпілотників, причому вони були спрямовані з різних напрямків для того, щоб розсередити зусилля протиповітряної оборони. За класичною схемою це було задіяно східне узбережжя Азовського моря і також запускали з Курської області, з аеродрому. Тобто для того, щоб максимально напружити і виснажити сили протиповітряної оборони, були використані різні напрямки і ускладнений маршрут цих дронів. Крім того, паралельно дроновій атаці була запущена і ракетна атака. 2 ракети типу «Калібр» було випущено з акваторії Чорного моря, з одного з фрегатів, який зараз залишається ще на бойовому чергуванні і маневрує в районі пусків. Всі ракети було знищено, всі шахеди було знищено. Сама суть атаки знов спрямовувалась на класичну схему: центри прийняття рішень і логістика допомоги партнерів. Тобто атакували і столицю як центр прийняття рішень, і ті райони, і області, які знаходяться в території, яка прилягає до прифронтових, де по розумінню ворога має бути накопичена вся західна техніка, яка ще не застосована в активному русі Сил оборони України. Крім того, ворог продовжує атаки і використовує тактичну авіацію. Посилилась його активність в Чорному морі з цього напрямку. Вчора вони потужно розвідували обстановку, сьогодні на світанку не втрималися і все ж таки відбомбили острів Зміїни, скинувши туди фугасну авіаційну бомбу. Але поки що на цьому заспокоїлися і повернулися в своє володіння, спостерігаємо за ними далі. Це, скоріш за все, такі знаки уваги, в лапках скажу, пов'язані з майбутнім зернової угоди. Тому що, нагадаю, 17 липня зернова угода, все, що по ній було укладено, має бути або автоматично пролонговано, або знов примхи росіян. Я так розумію, що вони атакують і порт, де зберігається зерно, і будуть даватися і далі до таких провокацій, імовірно? Ну, нагадаю, що протягом функціонування всієї зернової ініціативи вони не стримували себе, в принципі, в тому, щоб запускати повітряну небезпеку, адресовану якраз портовій інфраструктурі. Неодноразово спостерігалась така задумка, але наші сили протиповітряної оборони працювали все ж таки влучно. І буквально нещодавно, знов-таки вночі, атака на Одещину, потужна атака, 22 дрони було спрямовано. І 2 все ж таки влучили в припортову інфраструктуру, і в тому числі уламками було пошкоджено резервуари зернового терміналу.
Пані Наталя, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, каже, що потужно ми працюємо по знищенню великої кількості складів боєприпасів ворога. В свою чергу кількість ворожих обстрілів завдяки цьому зменшується. Що ми маємо розуміти про знищення складів ворога на лівобережжі Дніпра? Наскільки в них там неспокійно? Так, дійсно, ми потужно відпрацювали з самого початку липня. В нас в нашому арсеналі вже 5 таких розсереджених пунктів збереження боєприпасів польового призначення, тому що вони все ж таки, нагадаю, намагаються відновити ту першу лінію оборони, яку було змито потужною повенню, спровокованою техногенною катастрофою, підривом Каховської ГЕС. І зараз вони дійсно не мають великої потужності забезпечення на цьому рубежі, він більш відкинутий далі, за другим рубежем оборони і підвозять сюди снаряди поступово. Але вже спостерігаємо, якщо відображався снарядний голод певним чином, кількість обстрілів в них зменшилась з 90 до 60, цієї доби вони знов нарощують, повертаються до рівню 70+. Це говорить про те, що вони намагаються відновити ось ту саму лінію оборони і лінію своїх вогневих позицій, звідки їх вигнала велика вода. Але ми працюємо в контрбатарейному режимі, і з нашого боку за цю добу знищено один з човнів, на якому диверсійно-розвідувальна група знов збиралась позбирати інформацію з води. Також крупнокаліберна гармата МСТАБЕ і знищення автобронетанкової техніки. Мінус 11 окупантів. Ой, прекрасно просто. Хороші результати. Ніколи ми не сумніваємося в нашій, вашій роботі. Пані Наталю, але ж вони закопувалися та більше 9, ну, більше півроку, так точно, деяких напрямках 9 місяців. А зараз от те, що вони спричинили, це екоцид, цю небачену екологічну катастрофу, а тепер хочуть так скоренько поновитися, чи їм це вдасться, чи вони перекидуть більші резерви зараз, аби закопатися поглибше, і скільки на такі дії потрібно часу на загал? Ну, з об'єктивної точки зору скажемо, що вони не намагаються відновити глибоку лінію оборони, їм важливіше розгорнути вогневі позиції, звідки зможуть гатити по правому берегу, тому що побоюються просування сил оборони з цього напрямку, саме через це потерпає Херсон і Антонівка, там де окупанти собі вважають, що максимально зосереджені сили оборони. І зараз вони просто намагаються там розгорнути позиції, звідки можуть стріляти. Ми у відповідь відпрацьовуємо контрбатарейно. А основна маса окупантів все ж таки тяжіє до другого рубежу оборони, де їм вже так затишно, по-домашньому, вони там вже фактично відчувають себе більш-менш захищеними. І повертатися на першу лінію вони дуже не хочуть. Через це в них виникають постійні суперечки, морально-психологічний дисбаланс в підрозділах. І це теж виснаження ворога. А вони от повертають свої резерви, ті, які були, чи якихось нових, свіжомобілізованих, і як багато підкидають свіжого м'яса туди? Наразі свіжого там не фіксується, тхне так, як і тхнуло, все не свіже, і, в принципі, вони просто маневрують поміж собою. Ті, хто втомилися на сході, перекидаються на південь трошки відпочити, відновитися. Далі запорізький напрямок і по нарощенню зусиль знов на схід. Тобто така от карусель у них там відбувається. Свіженького підтягувати нема звідки. Ще не сформовані ті ресурси, які б вони могли позначити як свіжі. Підготовка ж підрозділів в районі Джералгача, ті, які вони там зібрали і намагаються, ото, що ви назвали свіженьким, поновити сили, вона продовжується, але і там їм вже неспокійно. Вони почуваються, знаєте, в такому тривожному стані, оскільки розуміють, що Україна може викликати певний шторм. Ще, я думаю, що їм 9-й вал буде здаватися раєм просто такий, і 109-й теж. До речі, вони вже там на своїх пропагандистських помийках криком кричать, що застосовує Україна активно касетні боєприпаси, і просто, ну, вражаючі наслідки, каже, ми теж будемо застосовувати, вони, які застосовують їх просто таки не перший рік. Що ми можемо їм відповісти?
Ну, це, в принципі, зрозуміла позиція. Вони і хаймерси нищили, коли ті ще не доїхали. Так само і зараз касетні боєприпаси їх жахають просто своїм існуванням на планеті Земля. Ще не доїхавши до України, вони вже їх нажахали. Те, що вони застосовують заборонені снаряди, причому не дотримуючись абсолютно норм міжнародного права, це стала практика для них, і ми фіксуємо ці факти, і це також додається все у стос тих доказів, які ляжуть в основу протоколу і розгляду трибуналу світового. А те, що ми будемо застосовувати ці снаряди, так, і ми знаємо, що ми змушені це робити просто через те, що армія світу і країна-терористка, яка нам протидіє, вона більша за нашу державу щонайменше у 5 разів самим населенням. Тому, в принципі, ми маємо моральне право для того, щоб захищатися таким чином, але виділення цих снарядів нам міжнародними партнерами – це ще один факт підкреслення того, що світ довіряє українській армії, яка дотримується норм міжнародного права і знає, що ці снаряди будуть застосовані суто по ворожих позиціях. Так, ми на відміну від терористів з мирним населенням взагалі не воюємо і про всі ризики наперед дбаємо. Російські загарбники в тимчасово окупованому Криму, про це й ви говорили, і наші глядачі, от мені пишуть, продовжують зводити фортифікаційні споруди і рити окопи. А щоби що? Щоб якось заспокоїтись, напевно, знаєте, як в тому старому одеському анекдоті каже, вам це не допоможе, але до землі вже пора звикати. Ну, це приблизно таке саме в них відбувається, а ті зуби дракона, які вони порозкидали по Криму, це з їх тяжінням до символізму, має налаштувати тих, хто ще не зрозумів і не повірив, що отой дракон, який погрожував цілому світу, розтеряв вже всі свої зуби і більше нічим не загрожує. Це їм не допоможе, але, як то кажуть, до землі хай звикають. Та-та-та, я тільки минулої години тут показую, як Лукашенко звикає до землі і полів. От всі диктатори і їхні окупаційні війська хай і звикають. Пані Наталі, я вам від душі дякую за коментарі, що ви знаходите для нас час і інформуєте нас. Спасибі вам величезне, побачимося. Дякую за вашу роботу. Наталія Гуменюк, друзі, була з нами, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Бачите, знову ми прийшли до того, до чого логічно прийдуть російські окупаційні війська, всі і кожен. Пора їм звикати до землі, бо саме в неї вони і ляжуть. Не знаю, до чого пора звикати міністру оборони Великої Британії Бену Волесу, але от я прям, мені якось аж прикро за нього, напевно, тому що йому, напевно, мало в житті дякувати. І він каже Зеленському, чому ви нам мало дякуєте? Міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив, що Україні варто було б більше дякувати Заходу за зброю. Так, він відреагував на ось ту критику, про яку і видання Bloomberg писало на той пост Володимира Зеленського щодо відсутності чітких формулювань запрошення України до НАТО. І от Волес каже, подобається нам це чи ні, але люди хочуть бачити трохи вдячності. Іноді ви просите країни відмовитися від власних запасів озброєнь, а повторні вимоги можуть призвести до відторгнення деяких ключових електоратів, скаржиться британський міністр, і ще й проводить паралелі такі. Він згадав тут, як баба дівкою була, як торік приїздив до України, а йому одразу, каже, вручили перелік необхідної зброї. А він що думав? А нам би якби одразу зброю вручали, то й перелік би не довелось писати, друзі. А нам спершу по 5000 шоломів максимум вручали і казали з жавелінами вести партизанську війну проти майже 200-тисячної армії агресора. Але Волеса тоді список здивував. Каже, що ти? Я ж не в магазин прийшов. І Волес каже, знаєте, ми не Амазон. Я сказав їм це минулого року, коли їхав 11 годин для того, щоб отримати цей список. Бідне, 11 годин він їхав, а деякі люди пішки йшли по 24 години після того, як росіяни Каховську ГЕС підірвали, і не лише звідти. А скільки людей торік евакуйовувалося пішки в усі обходи, і займало це не 11 годин з тих міст, які обстрілює, які окупувала тимчасово і незаконна Російська Федерація. Ну, відповів йому краще, ніж я, Володимир Зеленський, президент України. Що ж він сказав Волесу? Як ми тепер маємо йому дякувати? Давайте почуємо. Ми завжди були дуже вдячними United Kingdom, завжди вдячні прем'єр-міністру, або, правильно сказати, прем'єр-міністрам, так, і міністру оборони пану Волесу,
тому що дійсно люди в Британії завжди підтримували українців. Ми за це дуже дякуємо. Я просто не знаю, що він має на увазі, як ще нам потрібно подякувати. Ну, тоді, ну, нехай він напише мені, як я потрібно мені подякувати людям, щоб вже, щоб ми повністю були вдячними. А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру особисто. Ні, я просто дійсно, я не зовсім розумію, в чому питання. Тобто, ми вдячні, Британія – наші партнери. Ну, і я, може, міністр хоче щось особливого, але мені здається, що у нас гарні стосунки, і ми вдячні людям. І в кінці кінців така велика підтримка людей впливає на підтримку будь-якого керівництва держави. І тому саме через таку високу підтримку британців, українців, британцями, українців, мені здається, тому у нас такі тісні стосунки. І наші розвідки в прекрасних стосунках, і наше міністерство, міністр оборони наш сидить. Олексій, у вас погані відносини з міністром оборони? Чудові? Ну так подякуйте йому. Що показували це і в різних фрагментах, і в ефірі, але просто безподобно. Це така нотатка вдячності для Бена Волеса. Можна кілька разів дивитися. Прекрасно і чудово, що більш ніж півтора роки війни, 505-й день війни позаду, а гумор в нашого президента, як і у нас з вами, не те, що нікуди не зникає, бо більше, здається, загострюється цей рівень почуття гумору. От українці сьогодні зранку запустили у соцмережах цілий флешмоб. Флешмоб подяки Бену Волесу. Ну, я думаю, що він просто щасливий. Тепер ранок настав. Дякуємо, Бен Волес. Ось ми зараз вам демонструємо. Сильний захисник. Міністр Бен Волес, дякуємо тобі. Від душі просто дякують українці. З доброго ранку, пишуть містер Бен. І такі картиночки, спасибі, метелики літають. Ось, ви зараз бачите, ну, Сергій Стерненко в своєму репертуарі. Дякуємо, містер Бен Волес. Дуже дякуємо, містер Бен Волес. Щиро дякуємо. А зранку ще три подяки. Містер Бен Волес. Цього вам достатньо, містер Бен Волес. Дякую. Дякуємо, Бен Волес, кажуть люди, і додають окрема подяка за Будапештський меморандум, нагадують, і гарантії безпеки. Безпеки, яка з нами вже 9 років. Ось це дійсно не смішно. Головне, щоб гарантії безпеки підписані під час НАТО, проговорені принаймні, бо як такого чіткого документу, чітких цих умов ми так і не почули, як і чіткого часу. Головне, аби вони не стали повторенням Бухаресту, повторенням Будапешту, аби вони дійсно працювали і не були підміною нашого шляху до НАТО. Але від Бена Волеса, до речі, не лише слова образи пролунали. Ну, хотіла людина вдячності, ну, отримає. Може, він просто хотів стати героєм мемів. От йому вдалося, що більше про нього говорили. Ви давно взагалі згадували, хто такий Бен Волес? От я думаю, якщо на вулиці вийти і спитати, хто, наприклад, такий Борис Джонсон, то всі скажуть, а хто такий Бен Волес? Може, одна людина з 20. А тепер Бен Волес у всіх на вустах, просто щоранку. Так от, окрім жартів, міністр оборони Британії Бен Волес, в принципі, теж пожартував, він взяв і порівняв начальника Генштабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова, чи поки що начальника, та міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, чи поки що міністра оборони, з американським комедійним дуетом Лорела і Гарді. Він зауважує, що заступник командувача об'єднаного угрупування військ Росії в Україні Сергій Суровікін, який зник, то от він був, напевно, був, може, є одним з найкращих генералів. Тепер він зник. Волес говорить, і вони залишили Лорела і Гарді на чолі кампанії. Ви знаєте, у вас там Герасимов та Шойгу. Отак він з парою відомих коміків порівнює Герасимова і Шойгу. Боже, і ці двоє особі керують, як вони думали, другою армією світу, а їх Бен Волес, хай він навіть трохи ображений, на Україну порівнює з коміками. Хто це такі? Лорел і Гарді – це комедіанти 1920-50-х років. Вони були свого часу однією з найпопулярніших комедійних пар в історії кіно. Знімали короткометражки. І ось таке порівняння. Ну, в принципі, вони ще найгірші порівняння заслужили. А, до речі, оцього Суровікіна, якого не може знайти Бен Волес, не може знайти ніхто. Його ніхто не бачив. З 24 червня скоро місяць будемо відзначати. Так от, зниклий Суровікін, він так і не знайшовся. Його немає ані в Матроській тишині, немає його в Кремлівському централі. Вітер сєвєрний йому там не дує. Про це заявляють в
в московських різних джерелах говорять про це, а в Держдумі напередодні запевнили, що Суровікін, який раптово зник 24 червня після недобунту Пригожина, що він відпочиває. Ну, такий в нього, напевно, буде довготривалий відпочинок і, може, і травматичний місцями. При цьому пишуть різні російські інформаційні ресурси, пов'язані, зокрема, із Ксенією Собчак, що не зв'язувався Суровікін із своїми близькими вже більше 2 тижнів. Хоча я нагадаю, що раніше його дочка казала, що він не заарештований. Також видання «Вьорстка» дізналася, що раніше Суровікін затриманий ФСБ і підозрюють його якраз і в тому в долученості до недобунту Пригожина, але поки що йому не було оголошено жодних звинувачень. Ну та на що оголошувати? Можна ж просто там десь якісь місця відбити, аби дізнатися правду. Ну, але зараз ми будемо говорити не про Суровікіна, а може і про нього, а про саміт НАТО і наскільки там багато було хорошого і чому воно все-таки не ідеальне. Валерій Кличко, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», зараз з'являється на моїх екранах. Пане Валерію, від душі рада бачити. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі! Рівні сьогодні, як ніколи, чекаю, коли ми будемо союзниками. Так, відкривав засідання Ради Україна-НАТО напередодні генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Гарні, але не ідеальні результати, так коментує в свою чергу те, що ми побачили за 2 дні з Литовського Вільнюса президент України Володимир Зеленський. Коли ми вже будемо союзниками і, ну, в житті ж немає нічого ідеального, пане Валерію, але наскільки тут ми ще далекі від того ідеалу? За кілька місяців ми отримаємо офіційне запрошення, про це вчора повідомив президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Дехто там жартує з цієї заяви, або говорить, що там дід не з повна розуму, що заявив не те, але я, мене зовсім інша думка, абсолютно. Тому що будувалося дуже багато прогнозів, і звернімо увагу, що саме Джозеф Байден визначав риторику Альянсу. Саме він, не хто-небудь. І багато в чому тези, які були озвучені на саміті, вони в першу чергу залежали саме від нього. Тому що Сполучені Штати Америки не залишаються провідником у формуванні політики Альянсу. Так було і навіть не за часів Джозефа Байдена. Задаємо заяву Дональда Трампа, не безвідносно зараз до його персони, але саме він тоді говорив на одному із самітів Альянсу, що повинні члени Альянсу збільшити видатки на оборону до 2% ВВП. Ця проблема залишилася і донині, навіть і зараз у цьому заключному комюніке, дуже великому за підсумками НАТО, це також говорилось. Тобто це позиція не, можливо, президента Джозефа Байдена, але президента Сполучених Штатів Америки. І в цій частині вони всі послідовні, навіть незалежно, ще раз кажу, республіканець, демократ. І заява, яка пролунала на зустрічі з Зеленським від Джозефа Байдена, вона засвідчила те, що дійсно США сьогодні визначатимуть політику Альянсу стосовно того, коли Україна буде в НАТО. Я дійсно теж був не в захваті від усіх повідомлень, які лунали, але от остання підсумкова ця зустріч на саміті саме 2 президентів України і США, вона для мене була знаковою, тому що ця заява, вона дуже потужна. Я шкодую, що сьогодні ЗМІ не так активно її підхоплюють, і в тому числі і влада, але треба було б все-таки сказати, що дійсно за кілька місяців Україна отримає офіційне запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. І зараз питання, коли це може відбутися. Є міркування, що це може статися на наступному саміті НАТО в Вашингтоні, який пройде на декілька місяців раніше, ніж то планувалось. Це також дуже цікава інсайдерська інформація, яку повідомляють багато дипломатів українські. Поки що не дуже голосно, але якщо так дивитися по графіку, то нібито, да, хоча знову ще поки що саміт не анонсований по даті. Він анонсований як по факту вашингтонський, але по даті ні. То логічно він десь мався відбутися в кінці червня, на початку липня, так як мадридський, наприклад, 30 червня, це відбувся 11 липня, мадридський 22 року. І наступний саміт дійсно відбудеться нагоди 75-річчя НАТО, а НАТО святкує цю дату 4 квітня. То я не виключаю, що, можливо, саміт буде раніше. Але я не прив'язував би за офіційне наше запрошення саме до саміту, тому що це може відбутися і в рамках іншого. Наприклад, тієї ж самої форуму Рада Україна-НАТО, який вчора почав діяти. Так, Єнс Столтенберг його оголосив, і, в принципі, там будуть присутні всі члени НАТО, лідери НАТО. Така група, я сподіваюся, буде збиратися безперешкодно, як то Єнс Столтенберг запевнив. Тому це все може бути почути. Відтак, я
зараз би не посипав би попелом голову про те, що саміт не вдався. Справа в тому, що треба звернути увагу ще на одну дуже цікаву деталь. Це гарантії безпеки, які також у нас оцінюють по-різному. Є багато заклів, що це зрада, мовляв, це Будапештський меморандум 2, але звернімо увагу, що на саміті НАТО договір про гарантії безпеки підписала Велика Сімка. Я наголошую, до Великої Сімки входить Японія. Тобто там були країни не лише члени Альянсу. Японія не є членом НАТО. Окрім того, під час цього саміту було оголошено, до прикладу, військову допомогу від Австралії. Також говорилося про військову допомогу додаткову від країн Великого Півдня, скажімо так, Південна Корея і інші. А це країни не члени Альянсу. Наголошую на цьому і акцентую, тому що після договору про гарантії безпеки, про безперешкодну швидку передачу Україні різних видів озброєння і допомоги, до неї почали доєднуватися країни невеликої і інші. І такий рух дуже-дуже потужний, він зараз кидається мені на саме цю ідею, яку реалізовував згаданий мною на початку Джозеф Байден, Рамштайн, група Рамштайн. Чим вона корисна? Ми зараз детально аналізуємо в рамках Центру громадської аналітики з моїми колегами події, що стосуються нашого майбутнього членства в НАТО. І от в одній із таких дискусій акцентували увагу на тому, і я тут погоджуюся, розділяю думку колег, що Рамштайн став іншим небюрократичним інструментом, на відміну від НАТО, який швидко почав надавати Україні допомогу. Договір про гарантії безпеки може бути самим таким і буде таким. І я б не применшував би зараз його значення, тому що об'єм фінансової допомоги, який почав виділятися країнами Європейського Союзу, він зріс в рази. Ну, до прикладу, якщо там допомога країн там Балтії, Фінляндії, Норвегії, інших там вимірювалася там 100 мільйонів, вона стала майже мільярд. Да? Ну, окремо беремо кожну країну. Так? Так само і Великобританія говорить багато про збільшення допомоги, Німеччина і таке інше. Тобто на сьогоднішній день пророблена колосальна робота, знову ж таки, Сполученими Штатами Америки, аби об'єднати НАТО, тому що, за словами самого Джозефа Байдена, який в інтерв'ю, яке він давав CNN, він констатував те, що НАТО було дуже слабким напередодні початку широкомасштабного вторгнення. Воно не було єдиним, не було консенсусу щодо підтримки України, і ця робота, яка пророблена, вона спонукала тому, що і сьогодні на Вільнюському саміті країни Альянсу дуже потужно заявили про нашу підтримку. І в тому числі, ще раз акцентую увагу на тому, що в заключному конюкі прописано, що Україна буде в НАТО, а Джозеф Байден чітко дав дедлайни, сказав, що це кілька місяців. Тепер питання риторичне. Скільки цих місяців? 2, 3, 5? Ну, точно не 13. І не 100 років, як уже тут дехто розганяє. Ні, ви знаєте, я вчора, коли цей пост, я розумію українців, тому що 56% очікували конкретного запрошення. Я вважаю, це було помилкою інформаційної кампанії, яку проводили і так обнаділи. Треба було пояснити цю історію, я думаю, що у нас були підстави для такого рішення, щоб сказати людям, що наступне рішення буде, ну, по членству трішки згодом. Але тим не менше, буквально за годину до початку саміту НАТО був пост Володимира Зеленського зі словами безпрецедентно і абсурдно. Видання Bloomberg каже, що переписувалося на переконання Сполучених Штатів і Німеччини мало чи не в останній момент те підсумкове комюніке і те, що ми мали там почути. А чи дійсно це могло бути так? І от чому все-таки позиція Сполучених Штатів і Німеччини така спільна, але така не ідеальна, знову ж таки, для нас? Ну, давайте скажемо ще раз, я хочу заакцентувати. Ми чомусь собі намалювали, що на цьому саміті ми повинні отримати конкретне членство. Ну, от з дедлайном. Ми отримали запрошення неофіційне, але з дедлайном. Ще раз наголошую. Але неофіційне, а це слово «інвайт», так би хотілося б, аби воно було написано. Хай би ще... Я перепрошую, але все раз таки акцентую на тому, що заява Джозефа Байдена, її треба взяти до уваги. Добре, я не списував би його там, знаєте, оцю зараз риторику, її дуже багато, мені зараз складно її перебити, звичайно, тому що однодумців з приводу того, що ну все НАТО зрада, 56% українців просто ну посилають за руським кораблем НАТО. Друзі, це несправедливо і нещиро. Тому що давайте ми врахуємо, що рівень нашої підготовки до широкомасштабної агресії не був достатнім, щоб був максимально ефективним. І це все стало можливим виключно за допомогою країн-членів Північно-Атлантичного альянсу та Рамштайну. Країна Рамштайн.
Це теж факт. І в нас там, розумієте, коли кажуть холодний душ, то тут треба більше сприймати як те, що в нас теж є домашнє завдання. Я, наприклад, теж на цьому акцентую, тому що так не може бути, що тобі хтось дає все, а ти взагалі нічого не робиш, а просиш тільки більше. Ну так воно ніде не буває. І тому в нас є домашнє завдання, причому воно значно менше навіть візуально по тій кількості, відносно тієї кількості гарантій, які ми отримуємо. Якщо говорити про наше домашнє завдання, наскільки воно посильне, чи візьмемося ми вже так ефективно за його виконання? Ну, то залежить усе, в першу чергу, від влади, як вона буде поставити завдання перед Верховною Радою, наскільки буде дійсно працювати з законодавчим органом, тому що це зміни до законодавства. Нам про ці зміни говорять давно. От я просто наведу єдиний приклад, що вже кільканадцять років, вибачте за це слово, але приблизно воно характеризує абсурдні ситуації в Україні, нам говорять про те, що ви повинні провести реформу Служби безпеки України. Що стосується саме її діяльності, контролю за фінансовими злочинами, відділка. Це ж ця історія в Верховній Раді обурювалася ще й в попередньому скликанні. Проекти, законопроекти готувалися і так далі, але вони не голосувалися. Ми створили Бюро економічної безпеки, і зараз функції перекликаються. Я вам лише один приклад навів, один. Тому у нас домашнє завдання стоїть, ми його знаємо, що робити, також чітко усвідомлюємо. Я зараз не хочу наводити приклади, знаєте, такого негативу. Просто відкриваєш стрічку, да, і, наприклад, там посад сьогодні історія з Князєвим знову виперла. Перепрошую, по-іншому сказати не можу, скоротили посаду. Тому є питання, над якими треба працювати. І у нас достатньо оцих буде кількох місяців, щоб ухвалити відповідні рішення. Тому я маю стійке переконання, що ми маємо можливості для цього на сьогоднішній день. А тепер у мене є поки що застереження до того, наскільки це швидко відбудеться. Тому що я порівнюю попередні періоди, зараз часів ще попередника Зеленського-Порошенка, Зеленського, дивіться вже там, фактично війна 10-й рік. Ці речі треба було зробити. Державне управління, громадський контроль за Збройними силами України. Ну ця теза взагалі прозвучала для мене дуже цікаво. Вона в гарантіях безпеки прописана. Перепрошую. Але виявляється, у нас громадськість повинна контролювати діяльність Міністерства оборони. Ну, друзі, нам так пишуть, тому ці речі треба виконувати. Да, і ми не можемо на це закривати очі. І через те я кажу, що саміт НАТО, він ніяким чином не применшив підтримку України. От давайте ми це зафіксуємо. Ніхто не сказав ні, попри оці заяви там контраверсійні президента, Бена Волеса і таке інше. Я не хочу це коментувати, я залишу на розсуд їхній, абсолютно так, видавали це коментарі з цього приводу. Але разом із тим Альянс чітко сказав, що ми будемо підтримувати. І ще раз наголошую, країни поза Альянсом, які були на саміті. Я не пам'ятаю, можливо, там хтось досвідченіших або експертів, дипломати наші підкажуть, коли там було ще, щоб країни не Альянсу були присутні на саміті, представники, і ухвалювали рішення, наприклад, Велика Сімка. Ви ж пригадайте дискусію. Ми ж говорили про гарантії безпеки. Скільки країн мало підписати цей договір? Лише 4. США, Німеччина, Франція і Великобританія. Сьогодні Велика Сімка, а до Великої Сімки входить увесь Європейський Союз. Увесь Європейський Союз входить. Тобто, я думаю, що сказати, що ми там погані новини маємо за підсумками саміту, я не ставив. Далі, створена група нова, Європейський Союз, НАТО. Такої групи раніше по співпраці в контексті допомоги Україні. Я не пам'ятаю. Зараз сьогодні Європейський Союз робить чергову заяву про те, що політичний рух до України, до ЄС буде швидшим, ніж то очікувалося, наче є якісь рішення. І друге, вони виділяють додаткові гроші на військову допомогу. Тобто Європейський Союз, який не є військовим блоком, але в рамках цього фонду якогось, поки що деталей немає, але сигнали дуже потужні. Тому, друзі, я вважаю, що ми рухаємося правильно. Єдине, що ми повинні, як ви сказали самі, виконувати своє домашнє завдання. Так. Ці проблеми у нас стоять, їх треба вирішувати, і це можна зробити дуже швидко. Пане Валерію, і ще в нас буквально 2 хвилинки залишається. Піськов, речник Путіна, каже, нам зробили дуже погано. Так, оце ж, друзі, оце ж реакція. Я, ви знаєте, чекав реакції з Росії. Якби Росія сказала все окей, значить саміт провальний. Оскільки Росія рефлексує і каже, ні-ні-ні, це дуже погано, особливо цей договір про гарантії безпеки, вони що очікували? Зараз закінчаться у нас дрони, танки, все решта, і ми будемо перти. Да? Попіднімають вони свої резерви, там розконсервують танки. Я не применшував би все-таки цієї військової потужності Росії, тому що вона є. Оцей металобрухт, він якось там заводиться і їде.
він їде, його треба знищувати. Зараз же ж вони чітко розуміють, що їм прикрутили гайки всі по паралельному імпорту, їм буде складно виробляти нові зразки озброєння. Так, є проблема з Іраном, до яку, до речі, двічі комуніке згадувалося в підсумковому. НАТО дуже зараз сильно і пильно слідкує за діяльністю Ірану. І Україна отримувати і надалі військової допомоги достатньо для того, щоб не програти і виграти. Отут є один такий момент, який треба врахувати однозначно. Не програти і виграти. Тому всі зараз закиди про те, що США договорились з Росією, щоб нас розбомбити. Слухайте, це така єресь, і коли це говорять публічні люди, мене просто це, я не знаю, як це можна нормально, логічно пояснити. Беруть до уваги інформацію про те, що Лавров договорився з чиновниками Нацбезпеки не постачати в Україні зброю. Та подивіться, будь ласка, за підсумками НАТО, скільки додаткових пакетів оголошено. Навіть учора і президент, він сказав, не дуже приємно, але відзначив наявність переговорів з Білим Домом по постачанню ракет далекобійних систем «Хаймерс Атакамс» дальністю 300, 400, 500 кілометрів, може бути, розумієте? Тобто, і навіть і це є. Французи нам продають далекобійні ракети. Тобто, ніхто не полишає, допомога не зменшується. І, відповідно, що Пісков, дійсно, вони знервовані на Росії. Тому що вони ж то розуміють, що Україна в питанні обороноздатності не суверенна. Тобто ми не маємо власних потужностей, ми дуже залежимо від Заходу, але Байден чітко вчора сказав, і не надійтесь, не сподівайтесь, ми вас не покинемо. Так. Як би вам цього хотілося, не хотілося, це вже не від вас навіть залежить. На превеликий жаль, я констатую і з плюсом, і з мінусом цей факт. Тобто українці, заспокойтеся, у вас усе буде. Звісно, обурення є те, чому зараз цього немає. Але це дискусія другого питання. Це не про відносини США і України. Це про тут наше внутрішнє питання. Тому НАТО дало чіткий сигнал. Зброї буде достатньо. Нас не полишать наодинці із російським агресором. Найголовніше, що треба зафіксувати. А в НАТО за кілька місяців будемо. Заспокойтесь, все буде нормально. Пане Валерію, заспокоїли. Я то не переживала. Якщо глядачі турбувалися, я думаю, що більш ніж заспокійливі ваші слова для них почують вони, достачитеся. Ми завтра з вами продовжимо вже на нашій платформі Західнет, і будуть фрагменти в Ютубі 24-го спілкування. Пане Валерію, розширимо ми наші коментарі. Тож, друзі, приходьте ще, якщо хочете чути більше. Вам дуже дякую, пане Валерію, за це включення. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Веша», був гостем нашого ефіру. Що ж, друзі, ви всі так активно подякували Бену Волесу, тому я вже йому дякувати не буду, а подякую вам, тому що титанічними темпами, як завжди, ви допомагаєте на наші збори, долучаєтеся. Дуже вам дякуємо всієї команди 24-го. І ось бачите, цей QR-код зараз тут спливає як нагадування про те, що воно ж зброї, допомоги завжди мало. Так, то розумієте, і подяк мало Бену Волесу, а нам мало зброї, мало нам дронів. Тому нагадую, що перейдіть, будь ласка, за цим QR-кодом, там ви можете долучитися до збору, який організувала наша чудова головна редакторка сайту 24-го каналу і наша ведуча Анастасія Зозуляк. Ми збираємо цього разу для бійців 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Працюють хлопці в районі Авдіївки, хлопці, дівчата. Я нагадаю, що Авдіївський напрямок є одним з найбільш гарячим. Там ворог не полишає спроб робити свої контрнаступальні дії. В них там зосереджені резерви, так бракує техніки, але гарматного м'яса в них не бракує. Тому нашим воїнам потрібні дрони камікадзе. Вони нищать ворога, вони якраз і нищать цю техніку, аби її було дедалі більше, аби вони вже із музеїв не могли натягнути. Тому, друзі, 500 тисяч гривень амбітно, але для нас посильно. Я вас вірю, долучайтеся, будь ласка. Кожна гривня важлива і навіть менше, скільки можете, разом до перемоги. Від кожного з нас це залежить. Немає втоми від України в світі, і в нас з вами немає втоми від війни, немає ніякої зневіри, ніяких розчарувань ні від саміту НАТО, ні від якихось оцінок темпів контрнаступу. Разом допомагаємо, разом перемагаємо. Це завжди дуже просто, і зробити це теж дуже просто. Тож, будь ласка, долучайтеся. І на кінець завжди я прошу вас долучитися, а потім таку цукерочку віртуальну вам покажу і прокоментую це, щоб разом ми і посміялися. Бабки Путіна. Якось цей раз швидко активізувалися вони. Напевно, літо, сплять мало, світає рано, встають рано. Текст написан, як завжди, щось вони там позіхають. І вирішили вони теж прокоментувати саміт НАТО. Поки Медведєв казав, що це початок Третьої світової, а Лавров, що НАТО тепер йде проти Росії, який заплутався, бо і так же ж Росія каже, що з НАТО воює. Підключили бабок. Давайте ми почуємо, що там загони Путіна. Як вони, ці великі експертки, оцінюють підсумки саміту Альянсу? Прошу.
Что вы думаете об итогах саммита НАТО? Скучно, девочки, очень скучно. Кажу, швидко підготували, просто текст не написали цього разу. Це вони не спроможні. Боже, оце останнє, отакі вони, друзі, обличчя Російської Федерації. Не втомлююсь це повторювати, просто все на них написано ото по тому. Дуже непорозумному. Кілька хвилин, буквально пауза, на превеликий жаль, мушу я це зробити, але буквально кілька миттєвостей, ми повернемося. Будьте з нами, приходьте ще, буде весело.